Кравченко долучаємо зараз до нашого ефіру. Це голова Київської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас. Добрий день, пане Руслане. Про укриття ми ще поговоримо. Давайте розпочнемо з наслідків ракетної атаки росіян. Знаємо, що вона була вночі на Київщині, також сьогодні вдень. Що вам відомо? Сьогодні всі атаки були збиті нашими Збройними силами України. ППО відпрацювало всі цілі. Попадань, влучань немає, тільки частини уламків потрапили до приватних будинків. І є невеликі пошкодження. Це будуть стекла, вікна та інші невеличкі руйнування приватних будинків. Ми відразу з нашими районами допомагаємо людям і та відновлюємо та відбудовуємо ці наслідки потрапляння уламків. Яке навантаження зараз на рятувальників Київської області, тому що область велика, людей всюди зараз не вистачає. Чи встигають вони реагувати на падіння уламків, чи встигають вони фіксувати все? Розкажіть, будь ласка. Да, на Київщині з цим все під контролем, під моїм особистим, під військово-обласною адміністрацією та всіх районів, всі служби на повністю на контролі і готові виконувати свої завдання. З цим у нас проблем немає. Перед вашим включенням ми говорили про укриття і показували сюжет, зокрема про те, як в мобільних сховищах живуть зараз без хатки. І ми зійшлися на думці, що контролювати оцей процес мають і представники влади або комунальники. Яка ваша думка і що показав моніторинг укриттів на Київщині? На Київщині ми ще проводимо весь моніторинг, перевірку. Також запущена комісія ТПТНС моїм рішенням. Ми перевіряємо кожне укриття. На сьогоднішній день у нас в Київській області підготовлено 600 захисних споруд. Це сховища, протирадіаційні укриття та споруди подвійного призначення. А також понад 1200 укриттів, найпростіших укриттів. Але ця робота продовжується. Зараз ми робимо також укриття в дитячих школах, в дитячих садках, в школах. І у нас велика мета побудувати в кожній школі укриття. Ці укриття також використовуються і для населення. І також ми зараз перевіряємо приватну, комунальну форму власності і державні укриття. Також поставлено всім громадам завдання, щоб всі укриття були готові та несли і виконували свою одну функцію, зберігали життя для людей. Також у нас є проблема, це місто Українка, коли місто будувалось взагалі без укриттів будь-яких. І немає такої можливості, тому що ґрунтовні води дуже близько, але зараз вже проводиться проєктно-технічна, розробляється проєкт на фінальній стадії, і в місті Українки вже буде два укриття в школах. Буде вже з 1.06 мер мені обіцяв запустити будівництво. Також це будівництво під моїм особистим контролем. Також ми використовуємо школи і робимо укриття подвійного призначення. Яскравий приклад цього укриття – це в Гатному, де ми побудували і дощові кабінки, і все можливе для того, щоб люди були комфортні, а також після настання перемоги та миру дітки могли навчатись після шкільних занять додатково. Пане Руслане, поки ви повідомляли про моніторинг укриттів на Київщині, оголосили повітряну тривогу Київській області, і от щойно в місті Києві просимо вас прямувати в укриття. Пане Руслане, будемо вас відпускати, щоб не затримувати під час повітряної тривоги. Дякую вам за включення. Дякую. І сподіваємося, що до нового навчального року школи та садочки Київщини отримують укриття, щоб вони могли розпочати. А на сам кінець можна уточнити? У Гатному я бачила відео, це реально дуже круте укриття, і воно може стати прикладом для всієї України. Воно за бюджетні гроші було зроблено. Саме от зараз опорних 43 опорних закладів ми вибрали, щоб будувати саме такі подвійного призначення. Це перший наш приклад, який ми будуємо в кожному районі Київської області. Тобто ми не будуємо просто якісь укриття, ми будуємо саме такого призначення, як ви сказали, крутого укриття. І такі укриття ми будемо будувати. Гроші є. Обласна програма 100 мільйонів гривень, ми вже виділяємо, вже запускаємо будівництво. Уряд нам допомагає, виділяє 162 мільйони гривень.
на такі укриття. І також ще одну допомогу від уряду ми очікуємо в розмірі 270 мільйонів гривень. І ці кошти будуть тільки спрямовуватись на такі будівництво укриттів таких. Тобто одне скільки обходиться ось таке зразкове, вигадному? По-різному, яке залежить від кількості дітей, може від 8 мільйонів до 30 мільйонів. Тобто 15, 17, 20, саме скільки дітей зможуть знаходитися. А УКМД сказали, що якщо укриття закрите під час повітряної тривоги, треба дзвонити рятувальникам, вони відкриють. А на Київщині такий процес відбувається, чи не треба створювати додаткове навантаження? Комісію ТАПТНС запустив, щоб ми перевірили, як саме укриття. І також проводили перевірки, робили. Поки таких випадків не було, але якщо такі випадки будуть, ми будемо негайно по закону реагувати жорстко і швидко. Дякуємо вам, пане Руслане, відпускаємо вас. Хотів поділитись, ми хочемо розробляємо зараз проєкт в одному в великих містах нашої Київщини, це Бровари та Бориспіль. Ми хочемо побудувати укриття подвійного призначення, щоб і для людей, і в мирний час також його використовувати. Зараз будемо розробляти проєкт. Поки не можу говорити багато, але буду презентувати, а також виносити дане рішення на обласну раду, щоб затвердили мені таку програму, і щоб ми будували показове укриття для всієї України. Таке флагманське рішення ми хочемо зробити і показати як приклад. Дякуємо, це дуже актуально, особливо зараз, в день під час повітряних тривог. Руслан Кравченко, голова Київської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо дуже і нагадуємо, що в Києві та області оголошена повітряна тривога.